Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бабер. І сьогодні ми в Житомирській області, в Рожинському районі, приїхали зачистити ділянку. Так що ми маємо. Я навіть не знаю, як вам показати цю ділянку, тому що тут просто ось такі пащі. Хлопці вже почали працювати, І наше завдання ось ці хащі прибрати. Тут воно давно не прибиралося, не зрозуміло, що там всередині. Тобто нам треба від стовпа до стовпа. І всередину, не знаю, десь напевно метрів 50 чи 60 пройти. Я навіть не знаю, де тут краще поставити камеру, щоб передати це все, як воно це все буде робити. Ну і звісно ж, ми сьогодні сюди протягнули наш 170-й арпал. Зараз вручаємо і всі кущі ціліком відразу будемо кидати. Ось що тоді зробити. Ну що ж, ми тоді пішли працювати, а вам гарного перегляду. Я думаю, що буду ще якісь мікро включання, і я щось буду трошки пояснити, хоч трошки щось розказувати. Ну нібито там вже просвіт якийсь видно, але невеликий. Бо за ним там знову йдуть краще. Щільність досить велика і роботи досить багато. Ну що ж, ми полетіли. А вам перегляд.